дозвольте, я представлю Юлія Твердохліб, заступник головного лікаря медичної частини обласної дитячої інфекційної лікарні, завітала до нас. Доброго ранку. Доброго ранку. Дякую вам. Актуальна інформація, про яку не варто варто нагадати ще раз, тому що вмикаєш телевізор, чуєш, як не кір, так говорять про поліоміеліту. Тож я думаю, що перше запитання буде логічне. З'ясовуємо, що таке вірус поліоміеліту, як він проявляється, а потім уже будемо, як захищатися від нього. Почну того, Іринко, що кожного року, 24 жовтня, відмічається Всесвітній день боротьби з поліоміелітом. Так. Це дуже небезпечна хвороба, вона інфекційна, визивається вірусом поліо, вона навіть смертельна, невиліковна, немає специфічних ліків для лікування цього захворювання. Тому це єдиний захист від цієї хвороби – це вакцинація. Угу. Тобто, якщо захворів, то вже не виліковний, так? Да? Да. Якщо людина щеплена була 4 рази або дитина, вона може перенести просто перенести безсимптомно цю хворобу. І бути носієм. 70% населення є носії віруса поліо. Які перехворіли безсимптомно, навіть ніхто не здогадується, що вони хворіли. Грипоподібна форма – це у вигляді грипу, лихоманка, блювота може бути, біль у м'язах. Вона теж проходить доволі швидко, 2-3 дні. От. А сама загрозлива форма, чого ми боїмося, це паралітична форма. Угу. Паралітична форма ураження – це нервової системи, центральної нервової системи з розвитком парезів та паралічів. І, на жаль, ці паралічі, які виникли, вони вже залишаються на все життя, вони невідворотні. І саме чому ми боїмося, це паралічі дихальних м'язів, які призводять до смерті людини або дитини. 5-10% хворих на паралітичну форму, на жаль, помирають. Я читала інформацію про те, що дорослі не можуть заразитися вірусом поліоміеліту. Що ви скажете з цього приводу? Вони дорослі, бабусі, мабуть, пам'ятають, що раніше помирали і багато паралізованих було, коли ще не була досить розвинута вакцинація від поліо. Ми вже, наше покоління, щеплені 4 рази, тобто це було, в Радянському Союзі це було доволі жорстко поставлено. І рівень охоплення імунізації був 95%, що потрібно до колективного імунітету і для профілактики розповсюдження вірусу. Я скажу, що в 2002 році, 21 червня, ВОЗ визнала Україну як країну вільною від поліоміеліту. Але, на жаль, це було недовго, тому що взагалі масова вакцинація почалася з 1988 року. Так. І до 2015 року, 2014 навіть, рівень охоплення імунізації від поліо складав 95%, і рівень захворюваності знизився на 99%. Угу. Було дуже мало випадків в країні захворювання на поліоміеліт, це була наша перемога. Але починаючи з 2015 року, наприклад, у нас в Україні рівень охоплення імунізації складав всього 14%. А Нігерію визнали країною також, без поліо. Там, це що, там вакцинація доволі непогано відбувається? Там теж завдяки ВОЗ, завдяки гуманітарній допомозі всі були охоплені вакцинації. І не тільки Нігерію, були спалахи і в Сирії, в Пакистані. Афганістані, да, в 2014 році в Ізраїлі виділили вірус дикого поліо, ось стічних вод, і тоді були провакциновані всі діти, щоб попередити розповсюдження цього вірусу дикого поліоміеліту. В Миколаєві багато невакцинованих дітей, не прищеплених. Безумовно, що ви не надасте мені зараз точну цифру, але якесь співвідношення відсоткове. Ну, вакцинацію ми заохочуємо до вакцинації. Угу. На жаль, з 2000-х років чомусь за якимись міфи, батьки слухають якісь міфи про ускладнення міфів, від вакцинації. Правда, да. Вони абсолютно упереджені, і тим паче від таких хвороб, як поліоміеліт, де головний захист – це вакцинація. Тому, якщо батьки думають про свою дитину, про здоров'я своєї дитини, дитина має право на здорове, щасливе життя, вони обов'язково повинні її вакцинувати. За плановим календарем, дитина достатньо рахується 4 вакцини від поліо і для захисту на все життя.
Але у нас перед календарем передбачено в 2, в 4, в 6, 18 місяців вакцинація від поліо, в 6 і в 14 років. Важливо, це важлива інформація, запам'ятайте. Ну, безумовно, що нагадують лікарі про це, як вакцинувати. Чи є які протипоказання для щеплення? Протипоказань абсолютно немає. Є справжні протипоказання, вони дуже-дуже рідкісні. Угу. А що це, які вони? Це у дітей, які там важкі імунодефіцити, які, ну, дуже важкі імунодефіцити. Ви зараз маєте імунодефіцит, да, вірус набуде, да, мають на увазі. Так, якісь онкозахворювання, угу, в тяжкій формі, буквально такі протипокази. Годування груддю дитини, мати, коли годує груддю, це не є протипоказання. Навпаки, грудне молоко, на жаль, не захищає від, угу, вірусу поліо. Тому вакцинувати дітей треба обов'язково з 2-місячного віку. Використовується вакцина французька, Sanofi Pasteur, Opvero називається. Вона спочатку, є в Миколаєві, так? Вона є. Спочатку дитина вакцинується 2 інактивованими вакцинами, а потім, це перша, друга вакцинація 2-4 місяці, а наступні оральна вакцина, рожеві крапельки, 2 крапельки життя, як ми називаємо. Да, тому що вакцинація – це, дійсно, здоров'я, так, нації. Слухайте, ну, якщо людина в дитинстві не прищеплювалася, а хоче бути здоровою, там у 20 років пішла перший раз на вакцину, в 25, що ви скажете з цього приводу? Це доречно? Чи, ну, має якщо вона бути? Знає точно, що вона не вакцинована 100%, то вона повинна отримати 4 дози вакцини поліо. Одразу, так? Також дорослих стосується, це тих, які є в контакті, з хворим, обов'язково вакцинують. Також вакцинують дорослих, які є в військовій зоні, зоні конфлікту. Дорослі, які займають гуманітарною допомогою, їздять по всьому світу. Люди, мандрівники, які їдуть в країни, які можуть, де вони можуть, ну, небезпечні на зараження вірусом поліо, так, для захисту. А також медпрацівники, які контактують безпосередньо з хворим. В нас в Україні, коли було зареєстровано в Закарпатській області в 2015 році, влітку, 2 випадки вакцин циркульованоспорідненого поліоміеліту, то на осінь пішла додаткова, це турова імунізація, це не планова. Є планова імунізація, яка згідно календаря щеплення національного, а є турова. Це було зроблено 2 тури щеплення додатковим цими 2 крапельками Opvero дітей від віком від 2 місяців до 6 років, а третя імунізація, третій тур імунізації підчищується для дітей до 10 років, хто не отримав, хто не в срок отримав і так далі. Це мета цього турової вакцинації не тільки захист кожної дитини від поліоміеліту, але й щоб був зроблений, вироблений колективний імунітет, і тільки колективний імунітет здатний блокувати цей вірус поліо. Давайте, щоб ми зараз розвінчали міф про щеплення. От відсоткове співвідношення, ризик захворіти при щепленні дитині і не при щепленні. Я вам скажу, ризик від захворювання, смертність дуже висока. Висока. Дуже висока. Десятки, тисячі дітей, людей можуть загинути від вакцин керованих інфекцій. А ризик від ускладнення, і ускладнення не від самої вакцини, ну, може, 1 на мільйон, і це не тільки не від самої вакцини, а це можуть бути різні технічні причини, наприклад, неправильне зберігання, транспортування. Ну, це буквально 1 на мільйон. Так є різниця, чи ми захищаємо дітей, тисячі, мільйони дітей від хвороби, і або ми десь схватились якесь, як ми думаємо, ускладнення і не вакцинуємо своїх дітей. Взагалі, в державах Європи, якщо батьки не вакцинують своїх дітей, це судові справи, це штрафи, тому що батьки позбавляють своєї дитини здорового повноцінного життя. Завтра день, да, 24 жовтня, буде якийсь день просвіти? Да, обов'язково у всіх медичних закладах і санбюлетні висять, батьки можуть ознайомитись, і прес-конференції будуть проводитися. Ротарі-клуб завжди проводить акції на Соборній площі, стоп-поліо, це дуже важливо. Ми максимум заохочуємо населення, щоб вони прививали своїх дітей від, не тільки від поліо,
а й від других вакцин керованих інфекцій. Наразі за національним календарем щеплень ми захищаємо своїх діток від 10 інфекцій, ну і себе теж. Так, дякуємо вам, що розповіли доволі лаконічно, але зрозуміло. І я думаю, що основний меседж – це захищайте своїх дітей, вакцинуйте, прищеплюйте. Це єдиний вихід, щоб захиститися від цієї смертельної хвороби, тому що наші діти, ну і ми, безумовно, маємо бути щасливими. Я нагадаю, що Юлія Твердохліб, заступник головного лікаря з медичної частини обласної дитячої інфекційної лікарні, була у нас в гостях. Я вам дякую. Захищайте, оберігайте дітей. Дякую.